Майже 38 мільярдів доларів. Таку суму планує залучити Міністерство фінансів наступного року, щоб зменшити дефіцит державного бюджету. Мільярди Україна отримає від міжнародних партнерів, зокрема від США, Євросоюзу та Міжнародного валютного фонду. Про це повідомив міністр фінансів Сергій Марченко, презентуючи головний фінансовий документ у парламенті. Нагадаю, дефіцит державного бюджету наступному році передбачають на рівні 20% ВВП. Ще одне важливе джерело надходжень до держбюджету – мала приватизація. Кабмін, нагадаю, затвердив перелік із 420 державних підприємств. Процес вже стартував, і говорити про це ми будемо з Олегом Немчіновим, міністром Кабінету міністрів. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава! Отже, з 1 вересня в Україні перезапустився процес масової приватизації. За короткий час вже відбувся конкурс із продажу першого підприємства. Розкажіть, що продали, кому і за скільки? Насправді вже відбулося декілька конкурсів. Перших три конкурси – це 19, 20 і 21 вересня. Це продажі трьох спиртзаводів. Я маю даних наразі по двох. Це Кобиловодський спиртзавод при стартовій ціні 25,2 мільйона. Він через майданчик Прозоро продажі, його було продано за 70,2 мільйона. І 20 числа було продано ще один спиртзавод, теж в Тернопільській області. Його стартова ціна була 54,3 мільйона, а продали його за 150 мільйонів гривень. Це Марилівський спиртзавод. І ми очікуємо результати. Вчора мав відбутися конкурс по аукціон по продажу Борщівського заводу. Там стартова ціна була 27,5 мільйонів. Я ще станом на ранок просто не маю результатів, але я думаю, що ми скоро і про це зможемо дізнатися. Кому продали? Я не готовий сказати, це відкриті дані. В принципі, я думаю, що фонд майна це все оприлюднить. І насправді не важливо, хто є там кінцевим бенефіціаром цього, важливо, як воно буде використовуватись. Важливо, що цей актив не буде простоювати і деградувати. А те, що обтяження, які можливі за цими об'єктами, будуть погашені, якщо були заборгованості в бюджет чи перед працівниками, вони так само за умовами продажів мають погашатися. А це буде своєрідною точкою росту для тих регіонів, де знаходяться такі об'єкти. Ну і зауважте, обидва об'єкти, про які я сказав, їхня ціна фактично під час торгів зросла втричі. Тобто це достатньо серйозний потенціал. А от тоді, скажіть, які запобіжники того, чого зазвичай всі бояться, щоб не повторювалося, як в 90-х роках, коли теж купляли, я пам'ятаю, я сама з Вінниччини, спиртзаводи і цукрові заводи, і в результаті замість робочих місць і роботи виробництва отримували різку на металобрухт цих заводів. Тож, який запобіжник від цього? Власник не має права перепрофілювати, перепродати, що от який запобіжник? Мені здається, це якийсь комуністичний підхід. Ви купили БУ автомобіль на ринку, і ви не маєте права з ним нічого робити. Це так не працює, і про це говорити зараз не можна. Якщо ви пам'ятаєте 90-ті роки свої на Вінниччині, то, напевно, це була якась паперова приватизація не за живі кошти і в умовах проведення ваучерної приватизації, де фактично наближені до влади особи в той чи інший спосіб шляхом тих чи інших маніпуляцій отримували працюючі підприємства. Зараз мова йде про те, що шляхом відкритого конкурсу з відкритою оцінкою продаються об'єкти, які, як правило, не працюють, де, як правило, є заборгованість по основних видах платежів до державного бюджету і перед працівниками, і де фактично новий власник, як правило, отримує майданчик для відкриття або нового бізнесу, або рестарту іншого. Тому в даному випадку мені здається, що порівняння з 90-ми роками, коли продавалися працюючі підприємства, воно як мінімум є некоректним. Дай Бог, щоб воно все працювало. А яку суму уряд планує залучити до державного бюджету за рахунок продажу держпідприємств до кінця поточного року?
Важко про це говорити. Ми в умовах воєнного стану. Ну, я щойно, от, відповідаючи на ваше перше запитання, сказав, наскільки зросла стартова ціна оцих перших двох аукціонів. Там з 25 до 70 і з 50 до 150, з 34 до 150. Фактично і в одному, і в другому випадку це майже в три рази. Важливо, щоб ці об'єкти реалізовувалися, тому що наразі воно дуже подібне на валізу без ручки. Тобто це нібито привабливий актив, але ми зараз в умовах воєнного стану, коли дуже спотворений як ринок нерухомості, так і загалом. І саме головне, ми зараз потребуємо зайнятості населення, майданчиків для релокації підприємств із тих регіонів, де ведеться активні бойові дії, тому що в Україні, на жаль, можемо говорити тільки про умовно безпечні регіони. І, власне, важко давати оцінку, яка до кінця року буде стартова ціна. Хочу тільки сказати, що Фонд державного майна спільно з Кабінетом міністрів України робить все для того, щоб приватизація відбувалася прозоро. Щодо інших джерел наповнення бюджету, агентство розшуку і менеджменту активів АРМА оголосило про плани із придбання військових облігацій. Йдеться про сотні мільйонів гривень. А за рахунок яких коштів будуть купуватися облігації? Насправді Кабінет міністрів України погодив вже дві таких операції. Це було 150 і 300 мільйонів гривень. Це пакетні рішення, тому що коли армії передаються ті чи інші кошти в управління, вони фактично на кожен з них відкривається окремий рахунок. Тобто не можна сказати, що це конкретно кошти одного, двох, трьох, чотирьох осіб або юридичних осіб. Загалом від початку війни на депозитні рахунки армії надійшло близько 600 мільйонів гривень. Якщо я правильно розумію, по законодавству вони не можуть в один актив вкладати більше, ніж 80%, то ми можемо приблизно уявити, які ще ресурси є для того, щоб придбати, власне, військові облігації. Чому саме військові облігації? Тому що це пряме фінансування обороноздатності країни. Перед тим ще було окреме рішення про передачу в державний бюджет напряму вже за рішенням суду близько 200 мільйонів гривень. З них 150 мільйонів АРМА – це кошти одного з синів Віктора Януковича, які були конфісковані і в справі передані АРМА на зберігання. Так от цих 150 мільйонів, поки вони зберігалися в АРМА на депозитних рахунках одного з державного банку, вони перетворилися на понад 200 мільйонів за рахунок, власне, нарахування відсотків. І загалом завдання АРМА ефективно управляти тими активами, які їм передаються. Тобто або шукати управителя, це, наприклад, для підприємств, для якихось організацій тощо, об'єктів нерухомості, або швидко продавати їх на аукціонах, якщо мова йде про продукцію, яка псується. Зокрема, отак на аукціоні був проданий конфіскований російський аміак. Або, якщо це грошові кошти, то ефективно їх розміщати у цінних паперах державних, якими в тому числі є військові облігації, або навіть в депозитних рахунках. Я вам дякую за відповіді, за таку ранкову розмову. Дякую, що приєдналися. Це був Олег Немчінов, міністр Кабінету міністрів.